The house was exactly like I remembered it, the way I'd been dreaming about it. Світ вже давно прийняв той беззаперечний факт, що ігри – це не просто забавки для дітей, а повноцінне сучасне мистецтво. Що вони можуть не тільки викликати емоції та вбивати час, а нести в собі вічні сенси і мати вплив на формування відносин між людиною та навколишнім, ставити незручні питання та досліджувати глибини людської емпатії. Звісно, як представник людської творчості, вони можуть наслідувати реальність, чи навпаки. Британська академія телебачення і кіномистецтва, щось на кшталт аналогу Оскара, з 2006 року надав комп'ютерним іграм рівнозначний статус з фільмами та телебаченням. А в 2018 році в категорії «Найкраща гра» перемогу отримав унікальний проект What Remains of Edith Finch від інді-розробника Giant Sparrow. Ця сюжетно орієнтована гра хоч і не ставить знак питання у назві, вона все ж таки намагається саме дати відповідь, ніби це було запитання. Що залишилось від Едіт Фінч? Чи що залишиться від кожного з нас? Гра, на мою думку, пропонує гідну відповідь. Це історії, що залишаються після нас та продовжують жити в інших, де смерть лише крапка в кінці оповіді. Головним персонажем гри є Едіт Фінч, остання з сім'ї Фінчів. Вона повертається в сімейний маєток, в котрому провела майже все своє життя, щоб нарешті дізнатись історії своїх рідних. В цьому їй має допомогти таємничий ключ, що залишила після своєї смерті її мати. Він, як вважає Едіт, повинен відкрити доступ до умовних скелетів у шафі, дати початок пошуку відповіді на питання, що саме трапилось з близькими та далекими родичами. Грубо кажучи, гра є симулятором ходьби з дослідженням локацій. Розумію, що це звучить не надто привабливо, але кожна історія сім'ї Фінчів буде представлена окремим різновидом ігрового досвіду, що розповідає, як саме закінчили своє життя мешканці будинку. А кожна окрема смерть буде чимось дивним, наївним чи дуже емоційним. Та, як мені здається, важливим для підтвердження сюжетної теорії, що сім'я Фінчів проклята, і що обов'язково хтось з її членів вмирає випадковим чином. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth. Кімнати померлих родичів запечатані наглухо ззовні, як часові капсули зі своїми посланнями. Вони ніби застрягли в часі, залишившись десь в тих роках, коли їх мешканці були ще живі. В ці кімнати можна заглянути одним оком, ніби в музей чужого життя, через спеціально зроблені дверні вічка. Саме так і робила раніше Едіт, але не цього разу. Цього разу ми разом з нею знайдемо таємні шляхи в ці кімнати та з'ясуємо історії їх власників. What kind of family finishes building a cemetery before starting the house? Гра вийшла у 2017 році, та, мабуть, багато хто вже знайомий з нею. Але я все ж таки утримуюсь від значних спойлерів чи повного переказу сюжету. А для розуміння унікального творчого підходу розробників лише приведу в приклад першу історію, з котрою ознайомиться Едіт. Історія Молі починається з того, що вона прокидається в ліжку, не в змозі заснути, бо була дуже голодна, а мати змусила її лягати спати без вечері. В пошуках чогось поїсти вона сподівається знайти залишки цукерок з Хеллоїна, але, на жаль, ті вже закінчились. Потім знаходить їжу свого питомця, схожу на моркву, та з'їдає її. Молі йде до ванної кімнати. Тут вона з'їдає цілий тюбік зубної пасти та ягоди падуба на підвіконні. Молі бачить птицю за вікном і раптом дівчина перетворюється на кішку, щоб погнатися за нею і з'їсти. З'ївши пташку, Молі раптом перетворюється на сову, щоб полювати на кроликів і вгамувати свій бездонний голод. З'ївши кроликів, Молі раптом перетворюється на акулу, котра полює в океані на тюленя. З'ївши тюленя, Молі раптом... Дівчині було 10 років. З її історії можна зрозуміти, що вона отруїлась ягодами падуба, а перед своєю смертю її бурхлива уява вигадала ці дивні полювання.
До речі, всіх тварин, в котрих Моллі перетворюються, можна знайти в її кімнаті, чи то акулу на полках, чи сову на дверях у ванну кімнату тощо. І це є чудовою рисою цієї гри, а саме любов до деталей. Бо кожна смерть, як і життя з родини Фінчів, будуть нас дивувати креативністю авторів, геймплейними рішеннями та несподіваними розв'язками. Turns out, my mom was really good at keeping secrets. По закінченню гри ви можете замислитись, скільки все ж таки залишилось в живих Фінчів. В інтернеті є декілька теорій на цю тему, але для себе я так і не вирішив остаточно. А все через цікаву деталь. Я кажу за Мілтона Фінча, рідного брата Едіт. Він єдиний з сімейства, у котрого немає дати смерті, лише дата, коли він пропав безвісті. До того, як перепройти гру, я зайшов на офіційний сайт розробників і був приємно здивований. Історія Фінчів – не єдине їх творіння. Перше називається Unfinished Swan – незавершений лебідь. Ви запитаєте, до чого тут Мілтон? Все просто і складно одночасно. Ну, як завжди. Для початку давайте подивимось на кімнату Мілтона. Ну, по-перше, це не звичайна кімната, а замок, обвитий рослиною з лебединим флюгером на даху, килимок біля дверей з цікавим лого та жовтого кольору, чи, можливо, золотого, відбитки слідів тощо. Цього нам більше, ніж достатньо. Гра Unfinished Swan в цілому постає перед нами знову ж таки неймовірно оригінальною з точки зору візуальних та творчих рішень. Основою сюжету є історія хлопця на ім'я Монро, котра спочатку ж гри розчулила мене. Мати Монро завжди була набагато кращою у тому, щоб починати справи, аніж завершувати їх. Коли вона померла, вона залишила понад 300 полотен, і жодне з них не було завершено. Це стосувалося і самого Монро, який відчував себе дещо незавершеним. В дитячому будинку йому дозволили залишити лише одну картину, і він вибрав незавершеного лебедя, який завжди був улюбленим полотном його матері. Однієї ночі він прокинувся і побачив, що лебідь зник. Він узяв срібний пензлик матері і пішов по слідах в маленькі дверцята, які він раніше не помічав. За допомогою срібного пензлика Монро починає досліджувати розфарбований ним же дивний світ, намагаючись наздогнати лебедя. Він знаходить покинуте королівство, де колись царював король. Однак через поєднання його недбалості та некомпетентності всі піддані короля втомилися від його володарювання і покинули королівство. Цим королем і є Мілтон Фінч. Цей факт підтверджується використанням тих самих символів та кольорів, що ми побачили в кімнаті брата Едіт, а потім в грі Unfinished Swan. А головне, це було банально підтверджено самим автором гри на сайті Reddit. Саме тому, що Мілтон / король знаходиться в вигаданому світі, вважати його живим мені здається некоректним. Але в той самий час заперечувати таку цікаву ймовірність я відмовляюсь. Бо насправді особисто мені хочеться вірити в існування вигаданих світів. Unfinished Swan та історія з Мілтоном нагадала мені цікавий тест, котрий я колись прочитав в книзі Жака Паланіка «Щоденник». Письменник стверджує, що авторство належить Карлу Юнгу, але, на жаль, я не знайшов тому підтверджень, тому як є. Суть в наступному. Треба назвати який завгодно кольор, тварину та водний об'єкт, і 3 прикметниками дати характеристику кожному з них. 4-тим пунктом тесту було уявити себе в кімнаті з білими стінами, відсутніми дверима та окнами. Уявивши це, потрібно було описати свої відчуття 3 словами. Саме останній пункт цього псевдотесту нас і цікавить. Відповідно до Паланіка Юнга, біла кімната – то є смерть, а ті 3 слова, котрими описуєш свої відчуття – твоє відношення до неї. Відповідно до цього тесту, можливо, що хлопець Монро потрапив у своєрідне місце смерті, але не своєї, а Мілтона / короля. Чим далі в ліс, тим більше дров. Now let's talk about the mail. Can we talk about the mail, please, Mac? I'm dying to talk about the mail with you all day, okay?
В підсумку можу з впевненістю рекомендувати обидві гри від розробника Giant Sparrow через неординарний творчий підхід до реалізації задумів, за їх чутливі заплутані історії, котрі породжують суперечливі теорії, а головне, не залишають байдужими до персонажів. І як же дивно було читати про те, що на етапі ідеї гра What Remains of Edith Finch повинна була бути під водою. Розробники мучилися з ідеєю дайвінгу, доки креативний директор не запропонував ідеї акули, що падає в ліс, а дитина каже: "І раптом я стала акулою". І саме це посприяло народженню більш дивних сценаріїв. У процесі ідея повністю трансформувалась і з'явився будинок Фінчів. Я, звісно, не розумію, як саме це працює, але чув, як деякі проекти, намагаючись створити одне, в результаті отримували інше. Як, наприклад, спроба створити препарати для лікування гіпертензії та стенокардії завершилась з одного боку провалом, бо отримані в результаті ліки стали, твердо кажучи, хітом продажів, хоча зовсім не лікували те, для чого створювались. Тож, мабуть, поганих творчих ідей не буває. На цьому у мене все. Дякую за перегляд.